Чергова сильна магнітна буря накриє нашу планету найближчими днями. Вона триватиме цілих 3 дні – до 28 вересня. За даними фахівців Центру прогнозу космічної погоди Національного агентства досліджень США, буря буде затяжною та досягне червоного рівня К-індекс 5. У дні таких метеобур можливе погіршення самопочуття у людей та збій у роботі техніки. Сильні бурі з К-індексом понад 5 називають бурями червоного рівня. Вони можуть викликати полярне сяйво, впливати на роботу радіозв'язку, провокувати збої та перешкоди у роботі GPS супутників електромереж. 26 вересня буря досягне К-індексу 5, а потім її потужність почне знижуватися до К-індексу 4. Спеціалісти попереджають, що до кінця вересня на нас чекає ще одна невелика магнітна буря, яка очікується 29 числа. У нормальний стан магнітосфера повернеться лише 30 вересня. У ці дні фахівці радять особливо уважно поставитись до власного здоров'я та подбати про себе. Повноцінно висипатися, дотримуватись нормального графіка дня, повноцінно харчуватися та пити достатню кількість води, здійснювати прогулянки на свіжому повітрі, знизити фізичні та психоемоційні навантаження. При погіршенні самопочуття чи загостренні хронічних захворювань звертатися до сімейного лікаря. Марія Солов'єва та Андрій Паколов, Харків. Новини.